Облава на фуры. Во Львовской области задерживают грузовики, которые нарушают запрет на проезд в жаркую погоду. На трассах международного значения и на объездной вокруг Львова установили весовые комплексы. Авто с грузом более 24 тонн отправляют в отстойник. Там они будут ждать, пока не спадет жара. Поскольку при температуре свыше 28 градусов асфальт становится мягким и деформируется. Нарушителям также выписывают штраф. Сумму рассчитывает компьютер, подключенный к весам. Обычно это около 2000 гривен. Визначені місця, в яких здійснюється габаритно-ваговий контроль. Це приблизно сьогодні в нас є в області 8 таких місць, починаючи від входу з Рівненської області і закінчуючи стрийом. Можемо спостерігати, як на дорогах з'являється колійність, такі хвильки поздовжні. Ми сьогодні можемо це спостерігати на новій дорозі Львів-Радехів-Луцьк, де нова дорога відремонтована. В 15-му році ми її ремонтували, і вже через 3 роки, фактично в 15-му почали, через 3 роки в нас вже з'явилася колійність.